на обласному державному «Спорт Тайм», який розкаже вам про всі найцікавіші події тижня. Огляд баскетбольного уікенду колективу «СумДУ», початок гандбольного сезону та перші перемоги і поразки, та інші гарячі події спортивної Сумщини. Тож насолоджуємося! Діючий чемпіон першої ліги з початку поєдинку взяв в облогу ворота господарів. Сумчани грали на контратаку, але не результативно. Кияни своїм шансом забити скористалися. На 13-й хвилині м'яч вперше побував у сітці воріт СумДУ у АБС. За 20 секунд до кінця першого тайму рахунок подвоївся. У другій половині зустрічі хід забив через 4 хвилини після стартового свистка. Два м'ячі на 12-й та 20-й хвилинах зробили рахунок розгромним. Ворота киян так і залишилися сухими. 0-5 – остаточний рахунок матчу. Скажу чесно, що гра понравилась. Молодці, хлопці виконали установку на гру. Багато моментів не реалізували. Якщо б була площадка відповідала нашим розмірам, стандартним, я думаю, що счет був би більше. І качество гри було б краще. Для нас, для ребят, була гра, конечно, такая поучительная. Мы, конечно, хотели составить конкуренцию и где-то 10 минут пытались, пусть и отбивались, но вот цеплялись вот так чуть-чуть за игру, где-то искали какие-то моменты, полумоменты. Ну, конечно, когда гол пропустили и пропустили из своих ошибок, ну, они естественны, потому что хочется, но нам еще и учиться до того уровня, который у них есть. Після травми на поле повернувся Максим Мисловський. Без ігрової практики йому не вдалося відзначитися голом чи результативною передачею. Мої дві помилки повлияли на результат, особливо перший і, якщо не помиляюсь, четвертий гол. Я не повинен був допустити ці помилки. Неправильне рішення і призвело к забитому м'ячу в наші ворота. Видимо, ми, мабуть, подустали таке пораження нам зіграло проти нас дуже швидко. Наприкінці місяця СумДУ у АБС та Хід в Києві зіграють матч відповідь. Збірні баскетбольні команди сумських шкіл вирішували, хто кращий. Щоб урівноважити сили всіх учасників, їх поділили на три групи. Розподіл відбувався за принципом величини шкіл. Перша група, до якої увійшли команди найбільших шкіл міста, визначала чемпіона на ігровому паркеті 23-ї школи. У матчі за третє місце було справжнє курське дербі. На міській шкільній спартакіаді з баскетболу дві команди з Курського мікрорайону вирішують, хто кращий. Зараз команда зі школи номер 7 перемагає школу номер 22 з рахунком 18-12. Хто переможе та хто буде кращий – дивимося далі. Команда з 22-ї школи не змогла зламати хід матчу і поступилася з рахунком 28-50. Юнаки з 7-ї школи здобули третю сходинку п'єдесталу. До цього ми виграли дві гри. Одну гру, на жаль, ми програли Олександрівській гімназії. З невеликим рахунком в 5 очків ми програли. В цілому все добре. Надіємося, що на наступний рік буде перше. Саме баскетбольній команді Олександрівської гімназії підкорилося перше місце турніру. У фіналі вона переграла господарів майданчика з рахунком 38-25. Я скажу, не завжди високий зріст робить погоду в такій грі, як баскетбол. Тобто техніка все ж бере своє. Я вважаю, що потрапляння до трійки найкращих шкіл – це вже хороше досягнення. Переможцем другої групи стала команда з 15-ї школи. У фіналі вона обіграла 12-ту. Третє місце за юнаками з 20-ї школи. Кращою серед команд третьої групи стала команда 19-ї школи. Восьма та четверта розташувалися на другому та третьому місцях відповідно. Команди чотирьох вишів вирішили розіграти медалі області. Поза конкурсом до них приєдналися волейболістки з обласної спортивної школи. Зараз проходять п'яті обласні спортивні ігри серед вищих навчальних закладів Сумської області. Грали по коловій системі. Проміжне лідерство чемпіонату дісталося СумДУ. Вони зійшлися з командою ОБС, яка неочікувана для політехівок вчинила супротив. На табло третя партія – 19-24, попереду майбутні банкіри. Два тайм-аути команди СумДУ та настанови вже досвідченого тренера Валерія Самадая. Перепугані всі. Вам розкажу, проще, спокійні, без паніки, без суети. От попробуйте зараз виграти. Подряд 6 очков надали. Я никогда не кричу на них, я просто рекомендую не волноваться. Любая игра – это не только экзамены, это учеба их. У нас еще можно было проигрывать одну партию, можно было и две проигрывать. Я знал, что у нас сил достаточно для того, чтобы выиграть эту игру. СумДУ здобуває перемогу в цій грі, а ОБС виборює бронзу чемпіонату. Соревнования были очень хорошие, команды достойные, сложно было играть, команда СумДУ очень сильная. Ну, мы пытались, вы видели, как могли.
Дострокову перемогу цього ігрового дня отримали студентки класичного вишу, які за всі ігри програли своїм опоненткам лише одну партію. Несколько команд достойних були, ну, со всеми цікаво грати, в принципі, соревнования пройшли нормально. Вперше зібрались, тому що всі в роз'їздах, хто куди, хто на пляжному волейболі, ще хто, от дівчатки тренувались, які з СУМДУ вже вони були в команді. Команда аграріїв поки що посідає четверте місце і має в своєму активі 0 очок. А на срібло претендують майбутні вчителі. Цими днями проходить командний чемпіонат України з настільного тенісу. У рамках Суперліги грає другий тур. Після першого сумчани посідають третє місце. Зараз йде возрождення сумського настільного тенісу. У нас команда багатократний чемпіон України, обладатель Кубка України. Титулів дуже багато, перечислять не хватить часу. Ну, зараз ми намагаємося возродити команду. Руководство області і міста нас підтримують, тому будемо сподіватися, що ми повернемося в еліту українських і європейських клубів. У змаганнях беруть участь 9 найсильніших команд України. Суми – одні з них. Грають по коловій системі 4 тури. І перший тур проходив нелегко, всі команди рівні дуже. І багато молодих спортсменів, які добре додали, з ними грати важко, але в той же час цікаво. Тобто вони заставляють тебе згадувати молодість. Допоки сумські спортсмени борються за вищі позиції. У грудні на них чекає Кубок України, який відбудеться у Києві. Після Нового року відіграють ще два тури клубного чемпіонату, а надалі планують грати ще й на Кубку Європи, якщо буде фінансування. До Сум завітали більше 500 спортсменів з усієї України, щоб розіграти Кубок Слобожанщини зі спортивної аеробіки. Змагання тривали два дні. За медалі боролися 18 колективів з різних куточків України. Всі учасники були розподілені на 4 вікові групи. До 7 видів програми змагань увійшли як командні виступи, так і індивідуальні. Загалом розіграли 140 комплектів медалей в 34 номінаціях. Дуже складний спорт, в котором нужно быть сильным и морально, и духовно, и физически. То есть все зависит друг от друга. Соревнования проходят очень на хорошем уровне. Все хорошо организовано. Хорошие команды, сильные. Очень сложно соревноваться, но мы стараемся. Господарі змагань мають нагороди різного гатунку. У кожній з вікових категорій сумчани спромоглися кожного разу піднятися на п'єдестал пошани. Вчора я виступала індивідуально, зайняла перше місце. Сьогодні тільки змагалася в парі, також перше місце зайняла. Я виступала недавно і все було дуже отлично. Зайняла друге місце. Серед окремих нагород сумські команди можуть похизуватися і першістю в загальнокомандному заліку. Друге місце в учасників з міста Димитров. Третя сходинка за спортсменами з Житомира. Наша кадетська команда, яка неодноразово є учасниками міжнародних змагань, завоювали перше місце в аероденсі, в аерогрупі. Другі стали в трійці. Думаю, що це дуже гарний результат для нашої команди. Кубок Слобожанщини зі спортивної гімнастики є щорічним. Місце проведення його незмінне – це легкоатлетичний манеж у АБС. Наступного року команди з усієї України завітають до Сум, щоб знову поборотися за нагороди. Ліга Сумщини з гандболу відіграла виїзні матчі у місті Зіньків Полтавської області. Ігри пройшли етапом у два дні. Лідер турніру залишився незмінним. Перша команда СумДУ зіграла дві гри, в яких кожного разу обіграла своїх суперників. Команда УГХТУ з міста Дніпропетровськ в турнірній таблиці йде без втрат, але має на три матчі менше, ніж у сумчан. Інтайм, який посідав друге місце, припустився помилки і тепер має у своєму пасиві дві поразки та займає третє місце. Результати інших матчів ви бачите на своєму екрані. Сезон ще не почався, а перша міжнародна перемога українського біатлону вже відбулася. Сумчанка Юлія Джима виграла передсезонну гонку з масовим стартом на 12,5 кілометрів в норвезькому Шушені, де команда проводила останній передсезонний збір. У гонці, крім українок, брали участь основні збірні Норвегії, Німеччини, Франції та Італії. Баскетбольний клуб «СумДУ» відправився на вояж до Харкова, аби зіграти з місцевою політехнікою. У рамках чемпіонату України вищої ліги відіграли останній тур першого етапу. Сумчани після останньої поразки від іншої харківської команди МЛК вже виходять у дивізіон «Б». Підопічні Ярослава Ковальова вийшли на майданчик двічі, щоб не тільки протистояти вже досвідченим товаришам з політеху, а й набиратися досвіду.
Перша гра закінчилася з рахунком 103-76, перемога господарів. Друга гра приємних сюрпризів для сумчан не принесла. І хоча Сумдиу опір господарям чинила, та все ж у майстерності дещо програвала. Атака за атакою влучно закінчує політехнік, що й приносить їм перемогу 103-80. Далі на харків'ян, крім вищої ліги, чекає міжнародна студентська ліга. АБК Сумдиу намагатиметься стати однією з кращих чотирьох команд дивізіону Б. На цьому «Спорттайм» добігає кінця. Залишайтеся спортивними. Побачимося за тиждень.